Тому що з підвалу мені сказали, або це відео, або ти залишаєшся далі в підвалі. А розкажіть далі. Як це відео? Для чого? Для чого? Для того, щоб відстоювати інтереси українців на межі між Україною та самопроголошеними республіками. І це є підтверджено. Ну, в якій якості? Поясніть. Дивіться. Питання на даний час є. Це питання, пані воно Ольга. Не... Я перепрошую, ви мене зараз знову перебиваєте. Це питання не підлягає на даний час розгляду. Дивіться, я, от хочу, я хочу уточнити це питання. Дивіться, ви роздали прес-реліз. Я просто хочу, щоб ви повернулися. От візьміть ваш прес-реліз. У вашому прес-релізі написано, що ви працювали на лінії розмежування. Допомагали тим людям, які знаходяться на лінії розмежування. Скільки кого? Подвійного таємного агента, там, я не знаю, спецназ, розвідник, доброволець, волонтер. Ви знаєте, мені здається, наші франківські ЗМІ вже давно за мене це все придумали. Якщо вам так легше, придумайте за мене. Ви таки розумієте. Ні, краще, краще, щоб ви відповіли на це запитання. Для чого придумали? Давайте так, дивіться. Я працював колись в правоохоронних органах і можу вам розповісти, тому що я спілкувався із представниками СБУ з цього приводу. Інформацію, яку ви хочете отримати, вона не підлягає розголошенню. Зміст інформації не підлягає розголошенню? Вона взагалі не підлягає, ця інформація розголошенню, чому вона туди поїхала, і де вона перебувала, і що робила. Давайте повернемося якщо... до відео Тандита, який сказав, що їм відомо, ще коли я була в полоні, чому і за яких обставин там я є. Добре, тоді мене інше запитання. Давайте. Є секретне. Пані Оля, скажіть, будь ласка, підтвердіть або спростуйте. Чи ви є родичкою Ігоря Прокоп'єва, раніше який відносився до Івано-Франківськгазу, так чи ні? Яке це має питання до сьогоднішньої прес-конференції? Ви можете відповісти на це питання, так чи ні? Ми Івано-Франківську, так, містечкового рівня, ми далі підтримуємо. Так? Це моє особисте, моя родина. Давайте, моя родина і так натерпілася, дуже багато. Це ваші родичі чи ні? За цей період моя родина дуже багато натерпілася. Тобто з Фірташем ви не родичі? Ну, з Фірташем точно я не родичі. Знову ж таки, повернемося. Щоб мені там довіряли, щоб була можливість якось допомагати, повинна була бути якась легенда. За цією легендою я могла там перебувати певний період, але так сталося, що в останній момент якось так, що мене передали в руки МГБ. Час здійснення певних оперативних заходів застосовується легендування для того, щоб противна сторона або злочинець він повірив цю легенду. А людина на фотографіях хто? Ця людина якраз, яка була задіяна як легендована особа. Не підлягає інформація розголошення, я це можу сказати. Ну чому? Та вимагаєте поясню. Приблизно ти можеш сказати. Ну, приблизно, це весною цього року. Тобто, вона перебуває на даний момент, наскільки мені відомо, в ЛНР. Але ця людина... Мені дуже тяжко відповісти. Я вже... Є легенда. Людина працює згідно легенди, так? Тобто вона лояльна до української сторони, чи що ви можете назвати? Ця людина, скажу більше, ця людина її передала Олю, представникам ЛНР, пізніше. І потім свідчила. Тобто вона вас визволила, так? Вона зрозуміла, що ви це робите навмисно? Можливо, так. Ця людина її передала Олю спецслужбам ЛНР, так званої республіки. Це треба прикрити, правильно? Можливо, так. Це певне прикриття було, так. Це є легенда і прикриття. Тобто він вас дав, чи так. Те, що він мене дав, щоб агент не збув? А як вийшли? Віця, можна запитання? От ви говорите за легенду. Легендування відбувається тоді, коли по протоколу, так, вирішується оперативна розробка. Тобто мала бути співпраця з СБУ. Так? Тобто ви співпрацювали з СБУ і вас туди заслали, все вірно на відео? А ви так близько знаєте теорію легендування, як співпрацювати з СБУ, може це мені, вам би помінятися зі мною, якщо ви так на запитання. Пане Ткач, ця інформація не підлягає розголошенню. Те, що співпрацювали з СБУ чи ні, не підлягає на розголошення. Ну тоді що ми тут робимо? Пан Тандит. Ну нам треба вияснити, чи ви герої, чи ви ні. Радник голови СБУ вам вже повідомив, що все, що діяло Ольга, вони знають. На лінії СБУ знає все, що і тут діється. Заради України і українців, і їхні.